Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Рідсван». На оригінальній упаковці від компанії «Рідсван» має бути зазначений логотип компанії, кількість насіння в упаковці, маса 1000. Також має бути зазначено, що насіння прецизійне. Фракція. Також назва на декількох мовах та культура. В нашому випадку ми будемо говорити про капусту агасі. Також зазначено, чим саме протруєне дане насіння та застереження щодо його використання, номер партії. З іншої сторони упаковки обов'язково має бути присутня голограма, логотип компанії та інформація постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.